Je tu ďalší diel série Ukrajinské s Jetým. Som v kapitole čísla 1. Rokov. 11. 11 rokov. 11 rokov. 7, 8, 9. 7, 8, 9. 9. 9. Тобі 14 років. Маєш 14 років. Мені 12 років. Мам 12 років. Дванадцять. Один рік, три роки, 13 років. Один рік, три роки, 13 років. 11, 12, 13. 11, 11, 12, 12, 13. 13. Один рік, два роки, 10 років. Один рік, два роки, 10 років. 10 років. Це школа номер 7. Тут є школа число 7. Число. Номер. Тут є будова число 13. Це будинок номер 13. Тут є школа число 7. Це школа номер 7. Перфектно.